Друзі, ми сьогодні до вас прийшли з дуже цікавою пропозицією. Але перед тим, як дійти до пропозиції, кілька слів, чому? Чому це виникло? Причина. До нас в Центр соціальних служб дуже часто звертаються батьки із питанням, як зробити так, щоб діти нас поважали, як зробити моє слово авторитетним. І ось зараз просто для всіх, кому це, можливо, теж цікаво, хто задає таке питання, але тільки в голові, в нас є кілька рекомендацій. Рекомендація перша. Авторитет може бути отаким. Авторитет може бути отаким. Авторитет може бути отаким. Авторитет може бути криком від верхньої до нижньої ноти, до самих небес. Скажіть, будь ласка, як вам таке? Як вам таке? Мені, наприклад, особливо мені, це не відгукується. Я б не хотіла, щоб до мене так відносилися. А ви? Якщо ви теж не хочете, то тоді перша рекомендація. Зверніть, будь ласка, увагу впродовж сьогоднішнього дня, як ви реагуєте на прохання і звернення своєї дитини? З першого разу чи ні? Буквально кілька днів тому я була свідком такої ситуації. «Мама, хочу пити! Мама, хочу пити! Мама, хочу пити!» Зараз, каже мама, і продовжує бути в Інстаграмі. Протестуйте себе. Я вам даю гарантію, що ви не чуєте свою дитину з першого разу. Тому з сьогоднішнього дня, будь ласка, задумайтеся, і як ви реагуєте на прохання дитини, так буде реагувати на ваші прохання і ваша дитина. Друга рекомендація. Чи дотримуєтесь ви свого слова? Чи ваше слово є авторитетом для вас? Якщо, наприклад, ви даєте обіцянку, то важливо її дотримуватися. Тому що діти швидко щитують дірки в обіцянках і більше вашому слову довіряти не будуть. І вони в голові вирішують для себе, що слово моїх батьків нічого не варте. Станьте авторитетом самому в собі. Якщо ви даєте обіцянку насправді собі, то дотримуйтесь її. Якщо мама сказала, що мама завтра в спортзал, то мама завтра в спортзал. Якщо мама сказала, що вона завтра на кефірі, то мама завтра на кефірі. І таким чином у вас буде ось отут, в лобі, зірочка про те, що є авторитет собі. І ви будете автоматично авторитетом для своїх дітей. Зараз я вам розповіла тільки маленьку-маленьку інформацію, яку ми будемо давати на нашому великому курсі, який називається «Мистецтво спілкування в родині». Тож запрошуємо всім, кому цікаво, як спілкуватися в родині, особливо в родині, де є діти-підлітки, а це справді ціле мистецтво. Запрошуємо до нас. З 1 серпня ми починаємо цей курс о 17:00, тобто о 5 вечора. Ми чекаємо батьків і чекаємо дітей-підлітків на паралельні заняття. І зараз я хочу, щоб ми познайомилися з тренерами, які будуть проводити цей чудовий, унікальний, неповторний курс мистецтва спілкування в родині. Наш проєкт, який розроблений під сучасні умови, в яких ми живемо, охоплює дуже багато тем, про які ми будемо з вами говорити. А зараз я хочу окремо зупинитися на темі, яка є найулюбленішою саме для мене, є найважливішою, про що ми будемо говорити. Тому що ця тема важлива як і для батьків, так і для дітей. Це тема про емоції. Дуже багато часу ми не надаємо саме емоційному розвитку, а це є надважливо. Тому що емоції – це основа нашого життя. Розуміючи емоції, розуміючи те, що ми відчуваємо, ми можемо коригувати свою поведінку. Ми зможемо вміти правильно відреагувати на таку емоцію, як гнів, вчитися будемо разом з вами. Разом будемо реагувати на стрес, вчитися правильно реагувати на стрес, щоб він не приносив шкоди ні вам, ні вашому оточенню. Будемо вчити ваших дітей, тому що стресу в сучасності дуже багато, але правильна реакція, правильне відреагування на ці всі емоції дасть нам можливість бути щасливими батьками, щасливими працівниками і мати от те стілююче мистецтво спілкування, те, яке ми закладаємо в основі щасливого дитинства і подальшої щасливої людини в соціумі. Проєкт має багато цікавих тем, і якщо говорити про улюблені теми, то моїми улюбленими темами є тема спілкування, тому що глобальна назва проєкту – вміння спілкуватись в родині, да, це щось глобальне. А ми говоримо про спілкування
про методи спілкування, про стилі спілкування більш точково, більш детально. Тому що спілкування є не тільки в родині, а спілкування в соціумі. І модель нашої поведінки, модель нашого спілкування, методи його, які ми використовуємо, вони дуже важливі. Тому що те, що дитина візьме в родині, те, що вона візьме в оточуючому середовищі, вона принесе через все життя. Тому ті нюанси, ті цікаві моменти і методики, які є в спілкуванні, ми будемо обговорювати, пропрацьовувати і разом йти до такого якісного, вміння якісного спілкування. В тому числі спілкування з собою містить і якусь кавопаузу. Да, ми часто спілкуємося за кавою з друзями. І тут у нас теж буде кава на наших зустрічах з солодощами і час для вільного обговорення цієї теми чи якихось наступних побажань до наступних тем. Так само участь в проєкті безкоштовна. За кошти грантодавця у нас є можливість як організувати загалом зустрічі і проведення всього курсу, так і кава-паузи. Тому запрошуємо вас, обіцяю, що буде тепло, затишно і цікаво.